Сьогодні вашій увазі я хотів запропонувати відео, як виготовити підставку для вазонів кімнатну. Правда, за допомогою деяких саморобних станків, але можна приспособитись і без них. От, спочатку беремо метал, гарненько щіточкою очищаємо його від ржавчини. Пізніше ріжемо його на куски, виміряємо. Ріжемо на куски. Ну, це вже в залежності, хто як, хто яку підставку хоче зробити. Якої висоти, то треба собі намалювати, накреслити. Я буду робити дві підставки для квітів, трошки різних варіантів. Там трошки різні ножки будуть. От, є у нас заготовки, нарізали заготовок. От, пізніше беремо точило, обточуємо кінці. От у нас вже обточені заготовки, але руки дуже брудні все рівно, хоч ми і почистили від металу. Я беру завжди таку річ, яка називається антисилікон, і просто протираю, щоб трошки обезжирити метал, і щоб пізніше руки були чистіші. Отже, метал такий гарненький, світлий, блиститься. От, пізніше на такому саморобному станку я вигинаю. От такий тут вийшов декоративний виріб. Крутимо пружину. Пізніше пружину розріжемо, і в нас вийде багато колечок. Відео пришвидшене. Є готова пружина. Тут крутимо на такі приставці, крутимо великі кольця. У мене з 1,50 м заготовки виходить 2 кольця.
Таке от. Велика пружина. Розрізаємо. І от виходять такі великі кольця. Їх залишиться тільки зварити. Таким самим чином розрізаємо і маленькі кольця. От, поварили маленькі кольця з великими. І вийшло у нас от такі от ніби підставочки. Зварили низ. Зварили докупи. В цій справі головне фантазія, як придумаєш, так і буде. Приварив ножки. От це вже воно має стояти так. Так воно і виглядатиме. Тут велику роль ще грає покраска. Я крашу хорошою фарбою 3-в-1. І плюс зверху декор. От ще такий от варіант, це другий варіант, такий для дружини. Ось такий от варіант. Один варіант ми, напевно, подаруємо кумі, а інший залишимо вдома. Це так. Я роблю це не професійно, не на продаж, тільки для себе. Оце воно вже покрашено. От так от виглядає з декором. І готовий варіант в кімнаті. Всім дякую за підписку. Заходьте на мій блог spensoriv.ua.